Байден назвав Зеленського Путіним, а свою віце-президентку – Трампом. Ви точно бачили це в усіх новинних стрічках і соцмережах. Але ж не лише обмовки залишаться у нашій з вами пам'яті після цього ювілейного саміту НАТО. Правда ж, Україна хотіла запрошення до Альянсу ще минулого року. Цього не сталося. Цьогоріч мета була стерти усі червоні лінії, і цього не сталося. Однак НАТО надало Україні ще одну цеглину до так званого мосту до членства. Який результат, по суті, отримав Київ та які перспективи відкрилися після цієї зустрічі у Вашингтоні? Саміт НАТО – це прогрес чи все ж біг на місці? Це «Свобода ранок», мене звати Катерина Некреча, і ми починаємо. Підтримку України вчергове задокументували 23 країни, і Євросоюз підписали документ щодо підтримки України, і він має назву «Український компакт». Цей колективний договір називають ще одним конкретним елементом мосту України до НАТО і майбутнього членства у Альянсі. Про це пише «Голос Америки». У документі держави-підписанти погоджуються виконувати свої зобов'язання за двосторонніми безпековими договорами. І цей «Український компакт» залишається відкритим для приєднання інших держав. У ньому йдеться про те, що держави беруть обов'язок підтримувати потреби України у сфері оборони, зокрема надання військової техніки, навчання українських військових. Також країни сприятимуть прискоренню розбудови Збройних сил України, а у разі нового нападу Росії на Україну після завершення нинішніх бойових дій підписанти мають зібратись на найвищому рівні для консультацій щодо підтримки України. Без термінів до вступу, але з обіцянками ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні завершився з відчутними для України результатами. Це посилення ППО, посилення зброєю. Але відповіді на питання, коли Україна може долучитися до Альянсу, так і не прозвучало. Зоряна Степаненко працювала на полях саміту, і далі її репортаж з Вашингтона. Відчутний контраст на тлі торішнього саміту НАТО у Вільнюсі, де президент Зеленський критикував союзників, а вони гнівалися у відповідь. Результати саміту у Вашингтоні делегатів з України влаштовують. We are happy. But I can say that we are satisfied for the results. Ми задоволені результатами Вашингтонського саміту, тому що мова документів дійсно сильна. Languages of the documents, it's really strong. We can see that the Alliance. Ми бачимо, що Альянс зробив реальні кроки вперед. Вважаю, наступною зупинкою буде отримання Україною запрошення. Ukraine need to receive the invitation. У підсумковій декларації саміту її шлях до НАТО назвали незворотним і похвалили за реформи, пообіцявши підтримувати в них Україну. Погодили і 40-мільярдний пакет допомоги від Альянсу на наступний рік. All of these elements, a bridge to NATO. Всі ці елементи є мостом до членства в НАТО і дуже сильним пакетом для України. Майбутнє України у НАТО. Я вітаю ваш прогрес у реформах, і доки ви продовжуєте цю важливу роботу, ми будемо підтримувати вас на вашому незворотному шляху до членства в Альянсі. Path to NATO membership. Росію в комюніке назвали найбільш значною загрозою безпеці Альянсу. Та президент Путін, вкотре повторювали союзники, не змусить їх відвернутися від України. He cannot weaken us. Він не може послабити нас. І Україна, а не Росія, переможе у цій війні. Сьогодні на полі бою Росія наполегливо працює, але не проривається. А Україна завдає їй величезних збитків і підриває стратегічні можливості Росії. Безпековий радник президента США каже, що зараз на полі бою інакша картина порівняно з весною, коли Україні бракувало західної підтримки, а відтак і зброї. Потреба у ній зберігається, і на полях саміту звучало чимало оголошень про нові пакети. Одне з останніх – у Білому домі. Україна отримає від США зброю на суму 225 мільйонів доларів. У черговому пакеті допомоги від Сполучених Штатів, про який Байден оголосив, приймаючи у себе Зеленського, система «Петріот». На озброєння України вона стане відносно швидко. Військову техніку у межах цього пакету постачатимуть безпосередньо зі складів американської армії. Утім, розширити географію застосування своєї зброї у Вашингтоні не готові. Після натиску російських сил на Харківщині США дозволили бити по військових об'єктах у Росії. Але не в глибинці, а тільки по прикордонню. Запобігають ескалації.
Україна має власне озброєння, яким вона завдає ударів, де вважає за потрібне. Ми сказали, що на нашу далекобійну зброю поширюються деякі обмеження. Хочемо, щоб цю зброю використовували там, де вона найкраще підходить. Українська делегація у Вашингтоні боролася за відсутність червоних ліній. Зеленський на двосторонніх зустрічах колегам пояснював, якщо обмеження дистанції скасувати, чимало життів буде врятовано. We've got very good messages from UK leader, and I hope that we will have. Ми отримали дуже добрі повідомлення від лідера Великої Британії. І я сподіваюся, що ми отримаємо такі рішення. Знову ж таки, якщо ми справді хочемо мати Україну на карті, а не Путіна, який напав на половину планети, тоді так, нам треба зробити дуже конкретні та швидкі кроки. Yes, we need to do very concrete steps. Quick. Серед країн, що підтримували право України вражати цілі на території Росії, і ті, що очолюють так звану авіакоаліцію і передають Україні найбільше винищувачів F-16. Чи поширюється дозвіл вражати ними цілі в Росії на всю її територію? Радіо «Свобода» запитало на полях саміту прем'єр-міністерку Данії. Ви не можете поставити це питання і чекати на просту відповідь, бо все залежить від обставин. Це має бути відповідно до міжнародного права, але також можна досягти цілей за межами України. Так. Президент США поки не бачить потреби у подальшому знятті обмежень на удари по території Росії. Сказав, немає сенсу можливості вдарити по Кремлю. Не бачить і причин для розмови з Володимиром Путіним. Він не так багато готовий зробити у плані пристосування до будь-яких змін у своїй поведінці, але немає жодного світового лідера, з яким я не готовий мати справу. Я не готовий говорити з Путіним, поки Путін не готовий змінити свою поведінку. Війна в Україні домінувала на порядку денному саміту, та увагу союзників нині привертають і події в США, де може змінитися влада. У здатності Джо Байдена перемогти Дональда Трампа, якого вважають НАТО-скептиком, сумніваються навіть найближчі соратники чинного президента. Все через теледебати, що, як вважаються, стали для Байдена провальними. А на саміті він знову дав привід для розмов, кілька разів обмовившись. Віце-президентку Гарріс випадково назвав Трампом, а Володимира Зеленського – Путіним. Пані та панове, президент Путін. Президент Путін, та ви його переможете, президенте Зеленський. Я такий зосереджений на перемозі над Путіним, що нам треба перейматися цим. Пане президент, я значно кращий. Ви набагато кращі. Закриваючи саміт своєю прес-конференцією, Байден сказав журналістам, що він у хорошій формі. Ці ж відгуки про нього давали лідери, що зустрічалися з ним окремо. Чого очікувати від Трампа у разі його повернення до Білого дому? Прогнозувати не береться ніхто. Із Вашингтона Зоряна Степаненко, Марик Гайдук, Радіо «Свобода». До нашого ефіру долучається Марія Золкіна, голова напрямку регіональна безпека і дослідження конфліктів фонду «Демократичні ініціативи» і дослідниця Лондонської школи економіки. Вітаю в нашому ефірі, дякую, що долучилися. Доброго ранку. Україна сподівалася на запрошення в НАТО ще з минулого року. Марно. Був план Б, це дозвіл бити західну зброю по об'єктах в Росії, також марно. Чи міст для членства НАТО – це дійсно хороший результат для України за підсумками саміту, чи це все ж топтання на місці? Ну, є хороші результати, але вони точно не дотягують до тих амбіцій, які Україна принаймні декілька місяців тому собі ставила. Це не є ситуація непередбачувана для України. Ми очікували, якими будуть результати саміту. На відміну від Вільнюсського саміту, зміст декларацій і пропозиції допомоги Україні були відомі не тільки за декілька тижнів, але й за пару місяців до самого саміту. І на відміну від Вільнюсського саміту, українська сторона розуміла, що цього разу робити публічні кроки, щоб змінити текст комюніке чи якимось чином вплинути на хід саміту, вже не треба. І ну, ми пам'ятаємо, що, можливо, це було частиною мотивації зустрічатися з лідерами, зокрема з Байденом на континентальній Європі. Практично місяць тому на полях Великої Сімки, потім Володимир Зеленський зустрічався з лідерами під час святкування висадки союзників в Нормандії, річниці. Ну, одним словом, було
відомо, що ми отримаємо, і Україна розуміла, що на цей раз ми з цим умовно погоджуємося, тому що іншого, ну, більш амбітного поки що отримати не вдасться. Але загалом результати саміту можна вважати достатньо серйозним аргументом на підтримку України і для майбутніх вмовлянь або навіть тиску України вести переговори з Росією, і для зміни координації підтримки України в разі, якщо в Білому домі буде Трамп, наприклад, замість Байдена через півроку. Ви кажете, що не дотягує результат до амбіцій Києва, а до реальних викликів і реальних загроз. Дотягує? Ну, просто амбіції України бути в НАТО. І тут зрозуміло, що ми впираємося в позицію двох столиць. Поки що ключова з них – це Вашингтон. Друга, яка могла б змінити свою позицію – це Берлін. Могла б змінити, якби Вашингтон, Білий Дім, змінив свою позицію. Але до реальних викликів складно оцінювати. Я вважаю, що це достатньо великий крок вперед, цей саміт. З цієї точки зору, що НАТО нарешті як організація бере на себе певні зобов'язання, вони не юридичні, це все рівно буде лежати в площині, готові до цього члени НАТО чи ні, готові давати гроші чи ні на ту довгострокову підтримку, яка була підписана і на наступний рік, наприклад, визначена не менше як 40 мільярдів доларів. Чи готові вони будуть надавати зброю, чи готові, що зараз відбувається так само на двосторонньому рівні, координуються в форматі Рамштайн, а тепер пропонується координуватися і на рівні НАТО. Тобто НАТО, попри всю російську пропаганду в інформаційному просторі, НАТО до буквально Вашингтонського саміту, до вчорашнього дня, взагалі як організація інституційно своїми структурами, своїм політичним тиском не приймало участі в підтримці України. Тобто парасолька НАТО, вона фактично була дуже символічною, а все робилося на двосторонній основі, і якщо Європейський Союз, наприклад, ухвалював якісь колективні рішення, нехай вони були декларативними, як, наприклад, резолюції Європейського парламенту. Вони не закінчувалися напряму конкретними діями, але вони символізували спільну позицію країн-членів. То в НАТО нічого подібного не було, і більше того, НАТО не інституційно жодним чином не виступало такою парасолькою, яка буде координувати дії саме по підтримці України. Зараз це змінюється. І я вірю, що це, в принципі, бачу підстави, що це достатньо логічний, можливо, запізнілий, але в нинішніх умовах достатньо логічний крок. Яку вагу от має ця декларація Альянсу про те, що ми будемо і далі підтримувати Україну на її незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, що включає членство в НАТО? Це щось, що можна там пощупати, прощупати? Це щось конкретне чи просто декларація? Я дуже спокійно ставлюся до цього формулювання і, чесно скажу, не розумію того ентузіазму, який в коментарях багатьох експертів розійшовся після того, як Сполучені Штати погодилися, оскільки вони одразу не хотіли, зокрема Байден, включати термін «незворотнє членство в НАТО», потім погодилися, але це так само, як і в усіх інших деклараціях НАТО, ми маємо розуміти, що це підтвердження того, що Україна прямує до НАТО. Те, що нам це підтверджують, але без запрошення, без конкретних термінів, і взагалі вважають, що це не на часі, відверто кажучи, коли йдеться про той самий Вашингтон і деяких інших політиків серед лідерів НАТО. Ну це якось, мені здається, важливіше з аналітичної точки зору, ніж те, що в самій декларації з'являється новий термін, нехай він і достатньо обнадійливий. Що важливо? От для чого цей термін дійсно важливий, так це не для того, щоб підтвердити, що колись ми будемо в НАТО, а для того, що це певний запобіжник для осені 24-го року, коли багато хто небезпідставно очікує можливого прощупування ґрунту і можливого початку в тій чи іншій формі переговорів, скоріше за все, не прямих, а можливо в якійсь опосередкованій формі з Російською Федерацією. І ми чітко пам'ятаємо, розуміємо, що Росія має однією зі своїх формальних, це не єдина і не основна, але формальні вимоги Росії починаються з того, що Україна має відмовитись від членства в НАТО. І експертна спільнота минулого року, в тому числі і я, наполягала, що на Вільнюському саміті політичний момент для надання Україні членства
членства в НАТО був набагато більш сприятливий, ніж, наприклад, він зараз для надання запрошення. Але це рішення не було ухвалено про запрошення навіть. Саме тому, що оцю карту членства в НАТО політичні лідери, в тому числі президент Байден, відкладали на майбутнє на випадок, якщо вона може пригодитися у переговорах з Російською Федерацією. Бо це такий наріжний камінь для Росії, і навколо цього можна грати. А якщо ви вже запросили, то, ну, виходить, тут немає про що домовлятися, тут немає взагалі простору для дипломатичних ігор, скажімо так. От зараз це такий запобіжник, що навіть якщо контакти будуть, вони будуть, градус оцієї напруги навколо НАТО, навколо теми НАТО, він буде зменшений, але не знятий, тому що це декларативна позиція в саміті, в декларації саміту. Вона може заперечувати діям Альянсу протягом наступних років. Вона може заперечувати діям, суперечити діям української влади в певний момент. Я зараз не кажу, що нам світить протягом наступних років розворот від євроатлантичної перспективи, але все лежить на рівні рішень, політичних рішень держави, яка прагне приєднатися до НАТО, і держав, які дають своє добро одноголосно на її приєднання. Тому тут декларація жодних зобов'язань не накладає. Не накладає жодних зобов'язань. Я так розумію, що все ж таки є такий от момент, що пригадували, що Україна ж також змінювала свій курс і від НАТО, в тому числі свого часу. І це для західних партнерів є аргументом? Можливо, це є така пересторога, що не потрібно поспішати з цим запрошенням? Я би сказала, це просто аргумент, щоб зняти відповідальність з себе, тому що абсолютно зрозуміло, що ситуація в Україні якісно відрізняється від 2010 року. Україні потрібна колективна оборона і брати участь в якомусь форматі колективної оборони, а НАТО є єдиною міжнародною організацією зараз, яка може цю колективну оборону, цей принцип Україні надати. І окремі члени НАТО не надаватимуть Україні, не підписувати відповідних зобов'язань на двосторонньому рівні до тих пір, доки нас не буде НАТО і Україну об'єднувати членство власне України в Альянсі. Тому всім тут зрозуміло, що якби Україна зараз не намагалася підписати якомога більше безпекових домовленостей, треба згадати так само так званий безпековий компакт, який був підписаний теж на Вашингтонському саміті, фактично об'єднує декларативно, координаційно, але об'єднує всі ті країни, які вже мають двосторонні безпекові домовленості з Україною, плюс Європейський Союз. Це, до речі, дуже важливо. Для мене цей сигнал, можливо, і важливіший, ніж за НАТО, ніж інші документи НАТО, тому що Європейський Союз, в якому спільна безпекова оборонна політика, виділення на неї коштів – це найслабша частина спільної європейської політики, він приєднується до ідеї надавати Україні підтримку саме як організація, як Європейський Союз, а не просто як члени Європейського Союзу. Так от, скільки б цих двосторонніх документів по безпеці ми не підписували, в них усіх є одне слабке місце. Саме через те, що Україна не є членом НАТО поки що, саме через це жодна з цих країн-членів, ні Великобританія, ні Польща, ні Сполучені Штати, зі Сполученими Штатами одна з найслабших угод, до речі, вони не готові брати на себе зобов'язання з нами проводити спільні військові місії, захищати Україну в більший спосіб, ніж вони захищають, допомагають їй зараз. А проблема лише в тому, що Україна не є членом того самого альянсу і, відповідно, не зможе користуватися статтею 5 Вашингтонського договору, відповідно, про колектив. Оборону. От коли в нас буде колективна оборона згідно з нашим статусом члена НАТО, тоді, повірте, і документи, які ми зараз підписали на 10 років і так далі з окремими членами НАТО, вони теж зміняться, тому що буде вже принцип участі в спільному оборонному альянсі. Можна сказати, що саміт НАТО ж не був так сконцентрований лише на Україні. Це ж важливо, в принципі, і для Байдена в передвиборчій гонці. Новинними стрічками шириться два таких моменти дуже активно, що Байден переплутав і назвав Зеленського Путіним, і також переплутав і назвав свою віцепрезидентку Трампом. Та були такі дві обмовки. І от Сергій Сидоренко, головред економічної правди, написав у своєму Фейсбук, що катастрофа, що політичні лідери НАТО часто втрачають відчуття реальності, відчуття моменту, коли треба йти, для багатьох стає недосяжним. У Байдена цей час не просто настав, а лишився десь у минулому. Але він цього взагалі не розуміє. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою?
Ну, ми не українські виборці, ми можемо оцінювати як завгодно, скажімо так, енергійність президента Байдена, але ми так само не знаємо, я би тут погодилася, можливо, не тільки з Сергієм, але і з іншим українським журналістом, з Віталієм Портніковим, який часто говорить, що насправді на момент завершення каденції ми не знаємо, в якому стані фізичному і так далі буде Трамп, тому що вони практично ровесники з Байденом. Але ну, для нас ключове що? Для нас ключове зберегти відносини двопартійні зі Сполученими Штатами і зберегти підтримку України від Сполучених Штатів, незалежно від того, хто буде президентом. Якщо Байден залишається президентом, ми розуміємо, що всі ті документи, які були зараз, наприклад, підписані на саміті НАТО, вони знайдуть підтримку в Конгресі, в якому, незважаючи на нещодавні проблеми, все-таки є підтримка України і голосуватись подальше фінансування буде. Тобто в нас є певна визначеність. Нас ця визначеність може не влаштовувати, бо вона обережна, обмежена, не бити дальнобійною зброєю, не знаємо, скільки точно будуть наступні пакети фінансової допомоги. Треба обережно з Росії, щоб вона не почала дестабілізуватися, а тому будьте обережні з тим, куди і як саме ви стріляєте. Ну, багато таких обмежуючих факторів, але ми розуміємо, як буде діяти адміністрація Байдена. Тому для нас цей варіант зрозумілий. Що буде з президентством Трампа, ми не розуміємо поки що, тому для України тут готуватися треба до найгіршого, тому що інші сценарії ми, в принципі, вже розуміємо, вони нам знайомі. Щодо перемовин, Джозеф Байден сказав про те, що не бачить причин говорити з Путіним зараз, не так багато він готовий зробити у сенсі зміни поведінки, але немає світового лідера, з яким я не готовий взаємодіяти. Це важливо. Момент, тобто все-таки ніби здається, що взаємодію десь допускає. Він мирна місія пана Орбана 5.0, не знаю, завершилася чи ні, але він вже зустрівся з Трампом, до того ми пам'ятаємо, він був в Україні, був в Росії, зустрічався з китайським лідером. А все ж таки, і ви також сказали про можливу там якусь підготовку до перемовин. Може зіграти якусь ключову роль у ці воєжі Орбана в цих перемовинах? Чи допускаєте ви все ж таки, що протягом цього року чи наприкінці цього року реально сторони сядуть за стіл перемовин або ж там через посередників, або дійсно це питання буде на такому серйозному рівні обговорюватися? Я допускаю, що можуть бути непрямі формули. Наприклад, на другому саміті миру може бути використаний механізм, який на першому саміті використала Бразилія, наприклад. Вона офіційно не була учасником цього заходу, але вона своєму делегату надала статус спостерігача, і з цим погодилися всі інші. Контакт, я допускаю, що може бути формат, який був використаний для підписання зернової угоди, коли так само не було двосторонніх прямих домовленостей, навіть тактичних, але домовленість про те, як сторони діють, російська і українська, були за посередництва третіх сторін ООН і Туреччини. Тому ось такий формат непрямих контактів я вважаю абсолютно реалістичним. Більш загрозливим я вважаю, якщо будуть контакти вже безпосередньо між двома сторонами, нехай з модерацією, звісно, інакше не буде, але з залученням безпосередньо вже напряму представників, делегатів, ну так, як було колись в Стамбулі, наприклад, чи на території Білорусі на початку 22-го року, з залученням українсько-російської сторони. Так, я вважаю, що це достатньо реалістично, тому що кон'юнктура на Заході є змінюваною зараз, і в тому числі в Сполучених Штатах. Бажання домовитися і все вирішити, і такого, відповідно, сильного тиску на Україну ще немає, і навряд чи до президентських виборів буде, але вирішити і домовлятися, наприклад, про так зване перемир'я, яким, я перепрошую, марять багато політиків, вони називають дуже хороші для України мотиви, що нам треба зупинитись, переозброїтися, що нам треба відпочити, мобілізувати нових людей, що для нас це теж добре. Але вони не розуміють, що перемир'я – це не тактика і не стратегія виходу з цього конфлікту, і вона насправді може принести багато мінусів, і Україна опиниться в ще в гіршій ситуації, тому що Росія перемир'я домотримуватись не буде, а переговори відбудуться. Ось цей сценарій я вважаю досі реалістичним, він тактичний, не стратегічний, тактичні переговори. Але так, і саме для того, щоб уникнути розмов про стратегічне, начебто, завершення конфлікту, я вважаю правильним для України, що з'явилося формулювання про невідворотність членства України в НАТО. Тому що, принаймні, на цьому етапі про це переговорів точно не буде.
Дякую, дякую. Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду «Демократичні ініціативи» і дослідниця Лондонської школи економіки. І говорили ми про підсумки саміту НАТО.